Нове обладнання для дашківських вогнеборців. Передали у статкування вартістю 7 тисяч євро бійцям ДСНС голова обласної ради В'ячеслав Соколовий та генеральний посол Республіки Польща у Вінниці Дам'ян Цярцінський. Серед подарованого – спецкостюми, генератор, спеціальні захисні маски та вогнегасники. Місцева пожежна частина обслуговує 24 населені пункти, а це майже 15 тисяч жителів. Кажуть, така допомога більш ніж доречна. Це цивільні люди, це люди, які не знаходяться в штаті Державної служби надзвичайних ситуацій, але вони допомагають нам в оперативному плані дуже серйозно. Друга буде в нас місцева пожежна команда, яка має апарати, якими можна зайти в дим, розумієте, коли горить це навколо. Де, як раніше, заходили отак, я скажу по-простому, а зараз просто заходять і виконують задачі, тушать. Чудово розумію, наскільки важливо, щоб пожежники були якнайближче місця подій, де щось відбувається. І тому так, якби цьому служить і той проєкт. Деяке обладнання служить також захисту вас, як рятівників, тому що рятівник може бути корисним тільки тоді, коли здоровий і живий. У березні цього року у Дашківській громаді запрацював ЦНАП. Тут надають понад 190 послуг, а в майбутньому планують запустити сервіс із виготовлення біометричних паспортів та отримання будівельно-архітектурних дозволів. Окрім того, завдяки обласному конкурсу проєктів «Комфортні громади» у Дашеві облаштували спортивне містечко та туристичну зону відпочинку «Острів кохання». В цьому році, 2021-му, на конкурс було виділено з обласного бюджету 20 мільйонів. Абсолютно усі мали можливість громади взяти участь. І, в принципі, майже усі отримали проекти переможців. На наступний рік ми плануємо цю суму збільшити вдвічі, щоб у громад збільшилось фінансових можливостей, а тому і інструментів на власний розвиток змінювати власні території. Вінницька вежа звучатиме по-новому. Тепер, окрім Щедрика Миколи Леонтовича, з неї лунатиме ще 4 мелодії. О 9-й ранку – гімн України. О 12-й – марш стяг часів Української революції 1917-1920 років. О 15-й годині з вежі доноситиметься подоляночка, яка у багатьох асоціюється з Поділлям. А от увечері о 6-й та 9-й вінничани слухатимуть Щедрик та гімн Євросоюзу, що ще раз нагадуватиме про європейські цінності нашого міста. Все це вкупі дає такий п'ятизначний, бо цих 5 мелодій тепер ми маємо, та якийсь певний такий особливий ефект у виразненні Вінницької вежі. Такі речі і церемонії, пов'язані з ними, вони привертають величезну увагу гостей міста, туристів. Оновили не лише репертуар, а й аудіообладнання. Замість застарілої апаратури на вежі встановили 4 сучасні колонки та підсилювач. Щоправда, на повну гучність їх не вмикають, аби не заважати людям, які мешкають поряд. Ну, молодці, хай роблять. Скучно не має бути. Люди мають чути. Я не впевнений, що кожен буде знати мелодію, але ну, типу, веселіше на душі стає, коли вона тут грає. Ми ще не слухали, не попадали, але якось прийдемо, щоб подивитися, як вона буде по-новому. Дітям це подобається, тим, що вона буде інша. Бо вже Щедрик ми чули, і діти люблять рух. Ну, просто в мене є дитина, яка їй це цікаво.